Вже на підході до притулку його мешканці гучно зустрічають неочікуваних гостей. На подвір'ї господиня демонструє знімальній групі. Всі 39 представників великої собачої родини розселені по вольєрах та будках на огороженій території. Жодного собаки на ціпку. Забезпечення вільного простору для тварин – позиція принципова. Адже свобода пересування їм необхідна так само, як їжа та дбайливі руки людини, каже Лариса. А в спекотну пору ще й прохолодна водичка. До 39 домашніх можна приєднати й 20 здичавілих собак, котрі проживають у балці на околиці села. Тож загалом на утриманні у жінки 60 тварин. Я сюди переїхала 13 років назад. Думала, мій песик помре, бойцовий Річард, а він у мене 13 років прожив тут і мені будь сюди уїхати. А я вже за 13 років, я вже так прикипіла до цього всього. І почалось. Піду в балку ночі, водички поналиваю, покормлю, кому ранки підлічу, кому ще щось. І все, і воно пішло, пішло, пішло. І от уже 13 років я вже не можу жити по-іншому. У більшості собак складна доля, розповідає Лариса. Когось машина збила, діти принесли, інших сама підібрала на вулиці. Бувало й невідомі, підкидали під ворота живі мішечки. Знали, що жаліслива жінка обов'язково підбере. Але згодом тваринки оговтуються від пережитого стресу, звикають до нової великої родини, каже доглядальниця. Приміром, непосидючу 5-річну текілу довелось рятувати від небезпеки кілька разів. 3 роки тому бігала вона по селу. Вона була домашня. Я знайшла людей, у яких вона жила. Вони сказали, це не наша і вона нам не треба. Тоді було 30. Думаю, ну скільки ж я можу вже збирати, треба ж. Пішла по хаткам, думаю, може хто візьме. Ой, давайте, давайте. І взяли одні люди. Дама хороша. Потім вияснили, що вони випивали і убивали і їли собачат. Да. Я знайшла їх дачу, де вони там це все робили. Вони були п'яні, страшні. Я їх забрала і більше вже нікуди. З сусідами пощастило, каже жінка. Вони дуже терпляче ставляться до гамірної компанії поруч. Оце Віктор живе, сім'я їх, і Лена сім'я. І вони, ви знаєте, такі люди, вони, Лариса, ти дуже нервуєшся, хай лають, ми вже привикли. Доглядати за великою собачою родиною самотужки важко, зізнається Лариса. Родичі далеко, помічників немає. Тварин годує на пенсію у розмірі 1738 гривень. Грошей вкрай бракує. Але світ не без добрих людей, каже жінка. Допомагають запорізькі зоозахисники та односельці, хто грошима, хто продуктами харчування. Бувають і скрутні дні, коли всі запаси вичерпуються. Тоді сама не їсть, все, що є, віддає своїм підопічним. Раніше мені дочка добре допомагала, я не знала ні волонтерів, а зараз вже 4 роки, мені ніякої допомоги від неї. І я зайшла в інтернет, зі мною познайомилися, і мені група «Шанс», вони мені дуже, коли є можливість, вони дуже хорошо мені допомагають. І ті люди, які дуже жаліють, люблять животних, у них немає можливості робити те, що я, те, що волонтери, але вони грішми допомагають. Хто скільки може, ну, допомагають. Орлік у мене, спасіба теж волонтерам городським, групі «Шансу», вилічили інсульт його. Жара така, він старенький, вже інсульт. Вилічили, він ходить по дому. Багато років тому, ще до утворення притулку, у співачки Лариси Ласточки було зовсім інше життя. Друзі та колеги із світу мистецтва. Нині все змінилося. Каже, інколи з легким сумом згадує про минуле. Але недовго, адже багато клопоту і турбот у сьогоденні. Я дуже радувалась, коли я дорогі туфлі дістала, купила, якесь плаття стильне. Могла собі дозволити вечором у ресторанчику з подругами посидіти. Зараз цього нема. І зараз цього нема, і всі украшення у мене в ломбард йшли, все на них. І ви знаєте, я не жалію, у мене своє щастя. По вулиці люди йдуть, велике вам спасибі, що ви от є і ви таке діло робите. У мене, ви знаєте, крила виростають. Значить, ми не зря, люди такі, які ми оце все робимо, ми не зря. Є багато людей, які нас підтримують. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.